Українська енергосистема потребує масштабного ремонту за всю історію незалежності. Про це повідомив міністр енергетики Герман Галущенко. За його словами, щоб бути готовими до опалювального сезону, треба перевірити генерацію і систему передачі електроенергії. І саме підвищення тарифів частково вирішить саме це завдання. Галущенко додав, що новий тариф все одно є пільговим, адже вартість для побутових споживачів має бути щонайменше вдвічі більшою. Ситуація з підняттям цін – це важке рішення було для нас. Ми просто виходили з того, що розрахунки якраз показували, ми просто не зможемо відновитися максимально до наступної зими. Держава дотує цей тариф і буде його дотувати через систему житлових субсидій. Водночас це мінімально необхідний тариф, щоб ми втримали енергосистему і підготували її до наступної зими. Герман Галущенко, міністр енергетики України. Олексій Кущ, економіст, фінансовий аналітик, приєднується зараз до нашої розмови. Пане Олексію, доброго вам дня. Вітаємо. Доброго дня. Тут потрібно роз'яснити ось саме цей момент. Є економічно обґрунтоване рішення, як говорять в Міненерго, про підвищення тарифів для побутових споживачів. Ми це підвищення вже бачимо в своїх платіжках. І також є рішення, що держава хоче, може і буде допомагати тим, хто в скрутному становищі і не в змозі сплачувати по повній ці енергетичні тарифи. Відповідно, це дотаційна історія. Наскільки дотаційна історія виправдана взагалі в тій ситуації, в якій є сьогодні Україна? Дотаційна історія, вона зараз є єдиноможливою, тому що в Україні приблизно 50% людей зараз зіткнулися з проблемами, пов'язаними з їх рівнем доходів. Тобто рівень безробіття, наприклад, у нас досягав 30%, зараз почав трохи знижуватись. В принципі, інфляція, яка минулого року була майже 30%. Тобто доходи населення впали, і, звичайно, що під час війни бідних людей стає більше. Тому держава має опікуватися саме цією групою населення, для яких підвищення тарифів на електроенергію і збільшення сумарної платіжки на електроенергію навіть на декілька сотень гривень. Для цих людей навіть декілька сотень гривень – це великі гроші. Тобто держава має поводитися проблемами саме цієї групи населення. Тому що у нас, наприклад, приблизно 10% споживачів електроенергії, які споживають більше 15 тисяч кВт на рік, фактично це так звана група великих споживачів, у яких багато приладів, наприклад, це представники, скажімо так, багатої частини суспільства. Люди, які опалюють сауни чи басейни, там дешеву електроенергію. Держава витрачає приблизно 10 мільярдів гривень на те, щоб забезпечувати соціальним тарифом навіть тих людей, які могли платити ринкову ціну. Тобто, ця така зрівнялівка, вона працювала на користь багатих людей, тому що вони отримували електроенергію за соціальним тарифом, хоча, в принципі, могли б за неї, за електроенергію могли платити самостійно. Тому держава тут, в даному випадку, має чітко працювати з відповідними соціальними групами населення. Для кого підвищення тарифу цією проблемою, для тих людей мають бути і функціонувати спеціальні субсидіальні програми держави, то держава має дотувати населення, яке не може самостійно платити за електроенергію. Цікаво, якщо ми знаємо від Міненерго про те, що ця сума, власне, яку отримає держава, бюджет від підвищення цін, вона піде в першу чергу на відновлення інфраструктури. Тому що ми розуміємо, що Росія завдала нам чимало болю саме в цьому сенсі, в сенсі руйнування, в сенсі тому, що ми сиділи без світла, без тепла і так далі. Пане Олексію, яка ймовірність того, що коли ми все це відновимо, якими будуть далі наші суми в платіжках? Є якесь розуміння? Суми в платіжках вже зараз можна порахувати. В принципі, вони збільшаться від 100 гривень до декількох сотень гривень в залежності від рівня споживання. Тобто, якщо у нас середній рівень споживання 200-300 кВт на місяць, то, в принципі, збільшення буде в межах декількох сотень гривень.
Якщо рівень споживання мінімальний, там до 150 кВт, то відповідно там і рівень платежі зросте там приблизно до 100 гривень на місяць. Тобто, в принципі, вже зараз можна це збільшення платіжки умовно розрахувати. Що стосується відновлення енергосистеми, так, це одна з завдань на літо, тобто відновити зруйновану енергосистему. І вона дійсно суттєво постраждала, особливо системи передачі електроенергії, магістральні електромережі, які є на балансі «Укренерго». Постраждала генерація. Ну, тут навіть можна подивитися, що випадає зараз з енергосистеми Запорізька атомна електростанція, яка наразі не генерує електроенергію, а лише споживає. Зруйнована повністю Каховська гідроелектростанція. Суттєва руйнація зазнала теплова генерація та теплоелектростанції. Ну і, звичайно ж, системи розподілу. Тут дуже багато знищено підстанцій і розподільчих систем. Тому зараз, як до зими, треба готуватися влітку. Відповідно, влітку Україна має провести дуже великий комплекс робіт з відновлення енергосистеми. І ми тут маємо розуміти, що енергосистема не буде повністю відновлена після ракетних ударів минулого року. Тобто ми відновимо лише якусь її частину, а повне відновлення воно займе роки. І воно можливо буде лише після війни, тому що ну треба розуміти, що і восени теж можуть бути поновлені удари Росії, ракетні удари росіян по нашій енергосистемі. І ми маємо бути до цього готові. Тобто ті ж запасні підстанції, комплекти, ремонтні комплекти обладнання. Це все треба теж накопичувати на складах для того, щоб потім, коли ми зіткнулися минулого року з проблемами, у нас був дуже обмежений ремонтний фонд. Фактично ми його використали там в перші місяці ударів, а потім вже цей ремонтний фонд поповнився з коліс. Тому наразі треба цей ремонтний фонд теж сформувати для того, щоб ремонтні комплекти були в наявності. Ну і звичайно, що підвищення тарифу на електроенергію – це передусім збільшить фінансові можливості для того, щоб утримувати атомну генерацію. Тому що багато таких є спекуляцій, що збільшення тарифів воно відбувається нібито на користь відомого олігарха, який володіє Обленерго. Але тут треба розуміти, що тарифи на розподіл електроенергії через мережу Обленерго, вони встановлюються Національною комісією з регулювання ринку електроенергії та комунальних послуг, НКРЕКП. І ці тарифи не були заморожені під час війни, вони раніше збільшувалися. Тобто тут взагалі оця тема підвищення тарифів на електроенергію для населення, вона жодним чином не стосується системи так званих операторів систем розподілу, тобто колишнього Обленерго. Вони мали можливість підвищити свої тарифи і раніше. А от хто дискримінувався в рамках нинішньої тарифної системи, так це Енергоатом. Тут просто для ілюстрації, якщо з колишнього, ну, попереднього тарифу на електроенергію для населення вирахувати вартість транспортування і розподілу, тобто те, що сплачується Укренерго та Обленерго операторам систем розподілу, то виходить, що Енергоатом реалізовував свою енергію за 12 копійок за кіловат. Це абсолютно мізерна сума, яку він отримував. За ці кошти не можна підтримувати ані системи безпеки, ані проводити регламентні роботи, не кажучи вже там про капітальні інвестиції. Тому якщо ми хочемо зберегти Енергоатом в безпечному стані, для того, щоб він міг проводити далі регламентні роботи і ремонтні роботи, необхідно збільшити кількість коштів, які Енергоатом отримує. А це можливо зробити, на жаль, тільки через підвищення тарифу. Пане Олексію, повертаючись ще раз до споживачів, скажіть, будь ласка, от окрім того, що мати розуміння про економію, що менше вмикати там ці прилади, особливо ближче до зими, коли день коротший, ніч довга, чи є ще якісь можливості, можливо, технічні, так, для того, щоб економити? Ну, я маю на увазі, можливо, є можливість перейти там на кільказонні оці от лічильники для того, щоб обраховувати електрику по різному тарифу. Такі речі зберігаються, є така можливість у людей?
Ну, наразі просто ці лічильники, вони не мають кореляцію з тарифом, які люди будуть сплачувати. Тому, в принципі, це лише можна покладатися, ну, на сумління громадян. Тобто не в пікові години не включати максимально готові приводи, там, наприклад, пральну машину включати вночі, вмикати вночі, навіть якщо вона там і завдає певний дискомфорт, але коли працює і комусь заважає, але в принципі краще вмикати все ж таки вночі, тому що під час війни, ну, головне це рівномірно розподіляти навантаження на об'єднану електричну систему. Ну, це саме стосується кондиціонерів, тобто вмикати, наприклад, їх, коли, ну, вже нагальна потреба існує. Тому що ми маємо розуміти, що, ну, зараз на тонкій такій ниці наша енергосистема працює. А як відома приказка, там, де тонке, там і рветься. Тому, ну, ми маємо зберегти цю енергосистему, тому що фактично від цього залежить виживання економіки під час війни. Зрозуміло, пане Олексію, спасибі. Дякуємо дуже за коментарі, за пояснення. Олексій Кущ був з нами на зв'язку, економіст та фінансовий аналітик.